порядку обмежень стосовно тих, хто буде подавати. А далі вже відкрито, дякую, громадськість долучається, вони оцінюють ці підручники, вчителі оцінюють, і ми завчасно можемо бачити ті вади, які відбуваються, ті певні перегиби, які можуть бути використані в освітньому процесі. І саме відкритий процес оцінки і змісту цього підручника, він взагалі тому і відбувається.